приїхав, а доставив проблему. Усе сталося за лічені хвилини, каже продавчиня Марина. Це був кінець робочого дня. Раптом покупець, який уже кілька разів приходив і цікавився золотом, постукав знову. А щойно зайшов, витяг пістолет. Чоловік прийшов один раз, потім другий раз. Ну, как, может, для него это уже было подготовленное действие. Ну, для меня это было неожиданностью и большой неожиданностью. А выглядел он нормально, как обыкновенный человек, который хочет приобрести для себя изделие. Злодій з пістолетом миттю вирвав кілька золотих ланцюжків і кинувся тікати. Щойно жінка оговталася, викликала копів. Поліцейський план цього разу спрацював. Було оголошено поліцейську операцію «Сирена». Та через декілька годин зловмисника було затримано. Правоохоронці з'ясували, що нападник є 42-річний мешканець міста Марганець. Раніше він неодноразово був засуджений за пограбування. Коли копи побачили зброю рецидивіста, їхньому здивуванню не було меж. Пістолет виявився бутафорським. Простою запальничкою. Придбати таку можна в будь-якій сувенірній крамниці. Що злочинець і зробив. Заплатив за нього 300 гривень. А дійсно з ігрушечним пістолетом прийшли грабити вам? Я ніякої нічого не грабив. Всі вопроси поліція. І хоч свою провину грабіжник нині заперечує, докази не спростовні. Золоті ланцюжки з ломбарду та пістолет-запальничку знайшли у його машині. Тепер за розбій, хоч і з несправжньою зброєю, йому світить цілком реальний термін – 7 років за ґратами.